саме страшне, це те, що тварині неможливо пояснити, що це війна. 72 тварини за час широкомасштабної війни вдалося вивезти з волонтерці Катерині Дорош. Їх жінка розміщує у ветеринарно-реабілітаційному центрі БІМ. Два рази їздила в Краматорськ. Ось і там ми співпрацювали з дівчатами-волонтерами місцевого. У нас там менш все було швидко і безболісно в плані того, що собаки вже всі були в одному місці. Ми приїжджали, грузили їх в машину і, в принципі, їхали. Остання поїздка Катерини була в зону бойових дій на Донеччині. Ми просто їхали, щоб збирати тварин по домівках, які залишили люди. І це було вже геть в інше місце, це було село Катеринівка, далі Бахмут, ми заїхали в Бахмут і далі поїхали село Богородичне. Нерідко, переживши війну, тварини починають боятись людей, говорить Катерина. Один з таких – пес Роні, що жив у покинутій хаті, яку розікрали мародери. Це в нас Роні, який дуже себе ретельно захищав і не давався в руки. Тобто є відео, де я зайшла в будинок, він сидів на дивані і так відгавкувався дуже, і прям так кидався з агресією, да, Ронік? Роні вже знайшов родину, тож скоро відправиться в свій новий дім. Загалом волонтерці вдалося прилаштувати 2/3 тварин. Водночас знайти домівку чотирилапим часто дуже складно. Найскладніше стареньких. Оце найскладніше, тому що не кожен хоче собі здорову, молоду собаку або кішку, а старенькі, вони як завжди залишаються непоміченими. Поїздки волонтерка ніколи не планує. Говорить, все стається спонтанно. Тож Катерина не виключає, що знову доведеться їхати в зону бойових дій. Я десь щось побачу і зберуся і поїду. Хотілося б, звісно, їздити і рятувати, вивозити, але, на жаль, в нас тут місце обмаль. Наразі у БІМі добудовують модульні містечка для котів та вольєри для собак. Це все для того, аби розмістити якомога більше тварин. Втім, притулок продовжує шукати домівки своїм підопічним. Переглянути та обрати собі улюбленця можна на Facebook-сторінці організації. Марія Матюнькіна, Олексій Меркулов, телевізійні новини CBN.